на сьогодні Україна очолює список країн з найвищими іпотечними ставками в Європі. Комерційні банки України на початку року пропонували іпотеку на умовах до 25% річних. Однак минулого року Міністерство економіки запустило програму пільгової іпотеки для окремих категорій громадян. А вже цього серпня пільгова іпотека за програмою «Єоселя» стане доступною для всіх українців, хто потребує житло. Я Тетяна Кравець, рієлторка і засновниця агентства нерухомості «Еверест». І я пропоную разом розібратися, чи реально потрапити в цю програму зараз і отримати іпотеку на 20 років під 3 або 7%. Доброго дня! Програма «Єоселя» стартувала на початку жовтня 2022 року. Спочатку виключно для військових, освітян, науковців та медиків, що працюють в державних та комунальних закладах. Тільки ці категорії можуть взяти кредит на житло під 3% річних на 20 років зі стартовим внеском у 20%. Вже з серпня право податись на програму «Єоселя» отримає кожен громадянин України, який або зовсім не має нерухомості, або у власності якого менше, ніж 52,5 квадратних метрів, якщо людина самотня. Та додатково 21 квадратний метр на кожного наступного члена сім'ї. При цьому житло на тимчасово окупованих територіях в принципі не рахується як житло у наявності. Для таких категорій відсоткова ставка по кредиту буде 7%. Тож, яку нерухомість можна взяти в кредит? Предметом іпотеки «Єоселя» може бути тільки квартира в багатоквартирному будинку на первинному чи вторинному ринках. Іпотека на інші види нерухомості за пільговими умовами не передбачена. Тож, від ідеї купити будинок доведеться відмовитись. Якщо мова йде про вторинне житло, воно має бути введене в експлуатацію не раніше 10 років до дати укладання договору. Також за пільговою іпотекою можна придбати квартиру, що знаходиться в об'єкті, що тільки будується. Але у випадку незавершеного будівництва квартиру можна придбати лише в акредитованих банками, учасниками програми забудовників. Хто надає пільговий кредит? На видачі іпотек за державними програмами спеціалізується державна компанія «Укрфінжитло», яка підпорядковується Міністерству економіки. За програмою «Єоселя» зараз працює 5 банків. 3 державні – це «Приватбанк», «Ощадбанк», «Укргазбанк». Та 2 приватні – це «Глобусбанк» та «Скайбанк». У кожного з банків-учасників можуть бути свої додаткові вимоги до клієнта, позичальника за державною програмою «Єоселя». Наприклад, як зазначено на сайті Ощадбанку, через який проходить більшість угод за програмою, якщо в іпотеку купується квартира на первинному ринку, перший внесок має складати 30%. А на сайті Приватбанку зазначено, що вік позичальника на момент закінчення строку іпотечного кредиту не має перевищувати 65 років включно. Це важливо. Тож, якщо вас ця пропозиція від держави зацікавила, ознайомтесь, з яких етапів складається іпотека від «Єоселя». Перше. Подати заяви можна тільки в застосунку «Дія». Друге. Банк розглядає заяву і видає попереднє рішення протягом 24 годин. Третє. Далі необхідно обрати пропозицію конкретного банку з переліку. Четверте. Надати документи позичальника, членів сім'ї та поручителів до банку для перевірки. П'яте. Знайти омріяну квартиру, зробити її оцінку та підготувати супровідні документи. Шосте. Підписати документи та отримати кредит. Як повідомлялося Міністерством економіки, за програмою доступного іпотечного кредитування «Єоселя» з жовтня минулого року вже майже 2000 родин придбали власне житло на суму понад 2,6 мільярдів гривень. У 2023 році за цією програмою планують видати 10 тисяч пільгових іпотечних кредитів.
А я, ріелторка Тетяна Кравець, бажаю, щоб ваші мрії здійснювалися за найсприятливіших умов. І нагадую, я проводжу онлайн-консультації за донат на ЗСУ. Посилання на мій інстаграм знайдете під цим відео. Давайте будемо разом воювати і з окупантами, і з незнаннями. До нових зустрічей в ефірі 12-го каналу.